Києву також. Ну, власне, я передаю це. Це було точно десь в інтернеті, а вони в тому числі запустили вживу. Тобто вони просять живих, якщо можна, допомогу по волонтерах. Ну, тобто передаю. Що... Координати зараз я можу надати. Да. Зараз. Так. Одну секундочку буквально. Поки шукається технічне питання. Таку папку ніхто вчора на столі не бачив? Оставили файлик у ребят, там и телефон. Чей-то кто забыл? Да, в тот раз кто-то оставил телефон. Значит, дивіться, просять про допомогу контактні особи. Юлія 098 048 89 47 098 048 89 47 Юлія та Олександра. Зараз інший телефон даю. Так. Зараз. Це дві людини, до яких можна. Да, дивіться, вони координують, тобто з ними можна в тому числі домовитися по різних регіонах, хто де працює. 097 394 32 15 097 394-3215. Я так, ну, насправді телефони по регіонах само собою багато, просто якщо ви скоординуєтесь з цими людьми, вони в тому числі зможуть вам надати координати людей по регіонах, які займаються збіром підписів уже на майданах своїх міст. Дякую. Отакий телефон вчора залишили тут, тобто передивіться, хто забув. За що люблю Майдан, що тут можна речі залишати, потім вони один одного заходять, люди, це прекрасно. Друзі, тепер, будь ласка, завершили, по акціям завершили, переходимо до питання Різне. Чи є ще якесь? Так, у нас така недільна розкладка по поводу того, як ми працюємо з маніфестом, так? Брифинг будем разрабатывать и планировать, как бы готовиться к нему завтра. Брифинг назначаем, соответственно, с выходом на послезавтра. Нет, ну потому что, смотрите, брифинг штука серьезная, да, и приглашать на него нужно так, чтобы было... На 12 часов на завтра мы физически не успеем, да? Поэтому, да, конечно, мы... Да, тем более хочется сделать так, чтобы были и CNN, и BBC, и остальные замечательные товарищи. Поэтому давайте как бы мы завтра готовим брифинг, делаем его на послезавтра. По времени определяемся. 11-12 мы уточним как бы более там плотно это будет в сообщении. Соответственно, пресс-релиз готовим по манифесту, приложению к нему. Важная вещь – определиться со спикерами на брифинг. Понятно, что основных спикеров, понятно, что будут вопросы и отвечать будут все. Основных спикеров должно быть, ну, не больше 6, иначе технически будет проблематично. 5. В оптимале 5. Вот, поэтому давайте определяться с теми, что будет представлять пропозиции. У меня есть пропозиция. У нас есть 3 пункта, по сути, меморандуму. 3. Попередні вимоги, загальна частина стратегії. Уже 3 людини кожен по пункту візьме на себе представлення. І ще 2 людини. Одна на початку скаже, представить організацію, що це. І в кінці людина, яка закличе там приєднуватись і так далі, теж в кінці. Тобто виходить у нас 5 людей і люди по пунктах. Я би на себе взяла останнє закликати всіх. Дуже дякую, Едуарду. Стратегії у нас вже немає, у нас є 2 пункти. Попередні умови і наша позиція. Ну тоді 4 людини. Достатньо. Так, дякую. Друзі, пропозиції по представникам відповідно, які можуть... Давайте так. Хто бажає, можливо, хто займався розробкою? Хто займався розробкою? Хто ще з робочої групи залишився? Я Володимир. Я б пана Ігоря пропонував. Да. Ігор, друзі, ну, тоді я пропоную Таран Жовніренко, хто ще? Тоді я пропоную як мінімум людей, які розробляли. І розробляв, починав розробляти. Тому давай. Хто хоче? Хто з тих, хто зараз названий, саме хоче брати участь? І за нами моя панда. Колеги, прізвище, будь ласка. 12-та. Так, Володимир Чемерис,
Андрій. Чотири чоловіки. Віктор Таран. І я перепрошую. Знято одне питання, тобто... І Богдана, чотири людини. І Богдана. Так і будуть розходити. Є чотири людини. Достатньо? Модератора вам треба чи самі справитися? Якщо буде Богдана... Прекрасно, все. Модератор Богдана. Чотири людини – це прекрасно. Друзі, друзі, все, будь ласка, тоді. 12 година завтра. Богдана. Ні, не завтра, не завтра. А чому не завтра? Ні, тому ми завтра ці річки не встигаємо. Але ви розумієте, що час. Розуміємо. Друзі, ми завтра починаємо поширювати, але... NBC, CNN, все ж тут сидять. Будь ласка, давайте по медіа. Смотрите, ребята, ми завтра його починаємо розсилати і забрасувати в медійні істочники. Мы начинаем его публиковать на сегодня. Сайтах, да, сегодня, в принципе, на сайтах, в социальных сетях и так далее. А уже завтра начинается дискуссия, как бы обговаривание по присоединению экспертов в сети и так далее, тех, которые как бы присоединяются к документу. Более того, уже будет опубликовано обращение к гражданам присоединяться к подписанию этого манифеста меморандума. Да? Значит, соответственно, официальная как бы наша позиция, если возникают вопросы у прессы, будет послезавтра, когда у нее будет непосредственная возможность эти вопросы задать. Вот таков порядок. Эдуарда, будь ласка. Чи означає це, що зараз цей документ я роблю публічно? Так. І ще одне питання, можна технічно? В якій формі він буде викладений? Чи буде там перелік підписантів обов'язково викладений? Ні, звичайно ні. От зараз в тому вигляді, як ми його, я зачитав, там за підписи і дві крапки. Тобто я можу тільки опублікувати те, що я маю. А кожна організація сама себе ручками бере, себе вписує. Ні, подожди. От ті організації, ребята, ті організації, які сьогодні підписались під цим документом, вони вже йдуть в перечні того, що там є. Якщо хтось хоче присоединитися або не присоединитися, тоді заявіть об этом как бы сейчас, во-первых. І окрема думка. Тоді ваша організація може відповідно підписатися, тоді перелік правильних організацій, тоді ця організація не додає. А як, перепрошую, а як технічно буде виглядати, щоб люди могли підписувати? Ми рішимо технічно. Я вже все, документ вже опублікований, поки що без підписів, але вже є публічним. Я зараз дам посилання, щоб ви могли його розповідати. Технічно, так, це буде Facebook, сайт, тобто де дійсно це офіційно буде знаходитися. Мабуть, цей форма Google для підписання. Офіційно на веб-страниці. Можна, я зараз записати його. Давайте так і зробимо. Попросіть, я перепрошую, колеги із профспілки, допоможіть нам роздрукувати документи. Друзі, будь ласка, ще є питання? У мене питання. Вчора говорилось про формат такий, не буду називати ім'я, прізвище, але оголошує сцени короткий варіант. Цей варіант відпав? Буде короткий варіант, ми його будемо залежати. І буде оголошено з цією говорилою чи... Буде говорити Руслана і, в принципі, говорити... Завтра, да? Да. Сьогодні? Ну, в принципі, може сьогодні. Ні, сьогодні. Чим раніше, так? Сьогодні. Ми ще согласуємо цей короткий текст, і Руслана буде озвучена. А чи можна, щоб Руслана була п'ятою людиною на брифінгі? Що вона згодиться? Вона спать буде, вона спать. Запитайте. Раптом. Можливо, вона зі сцени оголосить, що вона це підтримує ще додатково, а можливо й дозвучиться. Ну, попробуй, попитка не треба говорити. Це треба знати, може вона. Ну, якщо можна, це підтримує. Тоді можуть спікери вийти на сцену вночі і це сказати. Колеги, я дуже перепрошую, я біжу вже. Я готова передати слово, хто є бажаючий. Богданочка, будь ласка. Панове, хлопці, а Руслана? Вадиме, Руслан, Владислав, перепрошую. Скажи, будь ласка, чи можна це зробити сьогодні вночі вже? Так. Я кажу, що це можна спробувати зробити точно. Технічно це можливо? Треба брати і робити. Тоді, якщо технічно можливо, чи готові спікери сьогодні вночі виступити? Після 23-ї години. Ну, що подумати? Практично, так.
А для чинніше це буде початок 21-го, десь 12 хвилин, 12 годин, 10 хвилин. Зачем? Руслана, я скажу чому. От коли виступає кілька людей і Руслана, вона підтримує за що діло. Вона оголошує і, можливо, хтось виступає. Вона сама може не помогти. Все, тоді давайте, вона. Давайте, Хона. Або без конференції, так? Да, окей, окей. Да, да. Значит, итак, еще раз по процедуре медийной. Да, мы сегодня уже начинаем распространять, завтра поширяются полным потоком по всем медийным источникам, которые как бы возможны. Объявляется о брифинге, послезавтра проводим брифинг. Сегодня, соответственно, если получается все благополучно, то Руслана делает свое заявление оттуда, и как бы в этом ключе продолжаем работать. Призыв к гражданам присоединяться технически сейчас решим, каким образом сделать так, чтобы присоединять подписи. Еще один важный очень момент. Очень бы хотелось на как бы момент брифинга и подписания, и это просьба или вопрос к вам, распечатать меморандум в качестве листовки. У кого есть техническая возможность подключиться к процессу? Взагалі треба роздрукувати на весь майдан. Да, на самом деле эту штуку нужно распечатывать. Замечательно. Значит, да, мы тогда делаем листовки и завтра работаем со всем майданом так, чтобы этот меморандум был в каждой палатке. Да. Питання народ, якщо можна трошки тихіше, ще кілька хвилин. Я дуже перепрошую, да, за моє горло, що я не можу включати голову. Так я піднімав. Значить, дивіться, ми можемо, будемо тоді транслювати в себе в інформаційному пункті біля стали. То сьогодні, завтра, післязавтра. По регіонах теж потрібно поширити. Регіони, це було на себе, у нас гарна база розсилки, це ми візьмемо на себе. Прекрасно. І нас теж. Чудово. Ми переклад зробимо на англійську мову і будемо давати на іноземні ЗМІ. Единственное еще хотелось бы, как бы у ребят, у которых непосредственные связи, не знаю, с представительствами ОБСЕ и так далее, подключиться, да, подключиться к процессу. Союз, ми це зробимо. Дружні медіа. До речі, в кого які є ще дружні медіа особисто, тоді... Давайте обмінюватися, да. Тому що ми зацікавлені поширити цей меморандум. У нас все. Поки ще тільки західна. Ну все.